Зустріч відбулася у суботу, 29 лютого, у Палаці спорту «Юність». Для обох команд результат матчу нічого не вирішував. Веспрем у групі «Б» зайняв другу сходинку, а запорізька дружина в якості аутсайдера цією грою завершувала виступи в Лізі чемпіонів. Незважаючи на це, моторівці показали характер, проте поступилися супернику з рахунком 22-32. Ми знали, що у «Мотора» зараз відбувається період зміни, і ми наполегливо готувалися до цієї зустрічі. Так вийшло, що, не дивлячись на результат матчу, ми все одно залишалися на другому місці групового турніру. Але, тим не менш, ми билися до останнього. Різниця в 10 м'ячів досить таки велика, але я хочу відзначити характер і настрій наших хлопців, яким вони вийшли на матч і тримали його під час цієї гри. Нас підкусили наші неточні кидки в атаці, і це позначилося на підсумковому результаті. В цілому хлопці боролися, я навіть трохи імпровізував на майданчику. За ці два дні, що я тренер цієї команди, ми потихеньку звикаємо один до одного. Ми поки мало часу працюємо разом, тому сподіватися на якусь революцію і диво було дуже важко. Наступну гру на євроарені запорізький «Мотор» проведе 7 березня в рамках 1/4 фіналу Сеха-ліги. Українська дружина у Бресті сперечатиметься за право пробитись у фінал 4 з білоруським гандбольним клубом імені Мєшкова.